Тернопільський став почистять, як тільки розтопиться крига, запевняють комунальники. Як показує досвід попередніх років, зазначає директор комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополя, скарбів з водойми витягують чимало. Бутилки, обгортки з цукерок, зі всього, все, що можна тільки, пінопласт, плав, все, повністю все. А також водорослі, які прибувають до берега. От, чиститься зразу, як я вже сказав, кажу, крига сходить, зразу починається. Працівники вдівають загальний військовий костюм, такий кажу, високий кажу. І біля нього. Допоміжні стоять працівники, це все витягується. Вилами, сітками, підсаками такими ж. Це все ми прибираємо, трошки вищий рівень води в Тернопільському ставі. От. Ну тільки кажу, вона. Все внормується, майже буде доступно, тоді зразу сльози трошки понизить, каже, і тоді ми будемо чистити. На прибирання водойми в середньому потрібно майже тиждень. Все залежить від кількості у ній сміття, каже Василь Романюк. В минулому році, от, як ви нагадали, до Дня світового водомоторного спорту, кажу, 15 прицепів було вивезено водосі і всього не потрібно. В цьому році також, бачите, кажу, що вже ж є. Признаки тому, що викидали, кажу, серед зими, відпочиваючи так в лапках, можна сказати, кажу, пет бутилки валяються, це все. Це проводиться не тільки один раз, наприклад, до там, якоїсь знаменної дати. Це кожен місяць, це що хвиля до берегів прибиває, це все ми постійно чистимо. Василь Романюк переконливо просить тернополян викидати сміття в урни, а не у воду. І додає, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.